Роберто Кафреско – єдиний справжній форвард у Донадоні. Юве – Буфон в воротах. Кіеліні грав, між іншим, на позиції лівого захисника. Це був експеримент, рішення, принаймні, було. Дельнері. Барцалі, Бонуччі в центрі, тому що ще Соренсен, 18-річний, на фланзі. Отак відбувається важка, можливо, подія для шанувальників Кальярі, тому що перший м'яч у ворота поміняв крила на м'язи, я б так образно сказав, вийшов Мохамед Сісоко. І Юве зіграв чи найбільш переконливий другий тайм, відразу зазначимо, в 2011 році. Характер, воля і висока індивідуальна майстерність. І головне, відзначились новачки. Отак Матрі забив другий гол своїй колишній команді. Опустив відразу після цього голову. Сандро Матрі, після того, як він зробив дубль в другій грі за Ювентус, вперше в своїй біографії отримав.